Олена Зайцева, підозрювана в смертельному ДТП в Харкові, визнала свою провину. Про це вона заявила в суді. А ще попросила вибачення у родичів загиблих і сказала, що готова нести покарання. За словами дівчини, речовини, які виявили в її крові, це залишки знеболювального. Каже, після черепно-мозкової травми страждає від головного болю і приймає ліки. Вислухавши всі сторони, суд залишив Зайцеву в СІЗО до 10 лютого без права внесення застави. Я знаю, что это ничего не вернет, но, пожалуйста, простите меня, если сможете. Я действительно скорблю, я молюсь каждый день за всех погибших и за всех потерпевших. Если бы можно было что-то вернуть, я бы отдала свою жизнь. Я вам клянусь, я никогда больше не сяду за руль, я боюсь этой мысли. В встрече Зайцевой выявлены лекарские засоби фенобарбитал, кодеин, проявляючи слабкий наркотичний, опіатний та болозаспокійливий ефект. Та метаболіти анальгіну, які не рекомендуються для прийому водіям транспортних засобів. Іншого підозрюваного в цій ДТП Геннадія Дронова суд теж лишив під вартою на 2 місяці. Нагадаю, аварія в Харкові сталася 18 жовтня. Лексус Зайцевої на великій швидкості зіткнувся з Фольксвагеном Дронова та влетів у натовп на тротуарі. 6 людей загинуло.